Для мене це плохо закінчилося. Для мене це погано закінчилося. Мені було складно вчитися. Було багато запитань. Краще в школі вчитися. Для мене це важливо. Так, семикласник В'ячеслав Грець згадує, як навчався вдома навесні, дізнавшись, що 1 вересня зможе знову сісти за парту, радіє. Для мене це важливий момент, тому що... Треба вчитися, треба мати знання. Однокласники, я за ними не те, щоб не сумую. Мені цікаво мати справу з ними тільки як з однокласниками. Вони можуть мені як допомогти, так і нашкодити. Віра Гомзяк, мати В'ячеслава, говорить, у школі великий ризик підхопити вірус. Втім, дистанційне навчання не підтримує. Дистанційне навчання, якщо порівнювати, звичайно, це складно. У дитини є багато питань, є мови, які, наприклад, українську мову, ми дитині не можемо допомогти. Нова програма, нам важко, дитина нервує, а в школі є вчителі, які можуть відразу дати відповідь. На учнів чекає вчителька української мови та літератури Наталя Гломба. Жінка працює в Миколаївській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 60, 33 роки. Хочеться почути дітей, де подорожували, що читали, не прочитати у вайбері або в групі, а бачить і чуть діалог дитини. Аби прийняти дітей 1 вересня, умови в школі мають відповідати рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я. Під час освітнього процесу в закладі необхідно дотримуватись соціальної дистанції, правил гігієни, використовувати засоби індивідуального захисту та уникати масових скупчень. Ми зробили так, щоб кожна паралель мала можливість не зустрічатися одна з одною. Тобто мінімізували зустрічі великої кількості дітей. Щоб це було організовано правильно, ми відокремили зони. Ви зараз маєте можливість побачити, у нас для кожного класу є своя окрема зона, куди класний керівник чи вчитель-предметник, якщо це середня чи старша школа, запропонує вийти дітям. Діти вийдуть, і ми тоді зможемо якісно провести провітрювання класних приміщень. Щоранку при вході до школи медична сестра робитиме температурний скринінг працівникам школи. У разі підвищеної температури тіла понад 37,2 градуси не допускатимуться на робоче місце. Дітей про самопочуття опитуватимуть. Я буду щоранку перевіряти температуру працівників, записується в спеціальний журнал. Також буду проходити по класам і опитувати самопочуття школярів. При виявленні дитини з ознаками ГРВІ або підвищеною температурою, дитина буде направлятися в кімнату для тимчасового перебування або приїзду швидкої у гіршому стані, не дай Бог, або до приїзду батьків, щоб вони забрали дитину. Також у школі розроблено два окремі виходи та входи та графік маршруту учнів. У кожному класі є антисептики, одноразові рукавички, паперові рушники тощо. Ми отримали засоби дезінфекції безпосередньо. Це гель для обробки, він є на кожний клас, на всі оці приміщення. Спортивна зала, бібліотека, харчоблок, в общем, на все воно є. На місяць є 100%. Діти заходять в будівлю школи в масках, так само, як і педагоги. Під час уроків дозволяється засоби індивідуального захисту знімати, але коли вони виходять на коридор, знову ж таки одягають. Саме головне – культура поведінки з масками. Якщо ми знімаємо маску, начебто 3 години ще не пройшло. Можливо, зараз керівники закладів освіти будуть з класними керівниками проговорювати із батьками, як же ж себе поводити саме вже із дотриманням цих всіх норм. Для кожного класу уроки в цій школі розпочинатимуться в різний час. Наприклад, для учнів 1 класу заняття розпочинатимуться о 8, а учні 8-11 класів приходитимуть до школи на 9 годину. Тривалість уроку 40 хвилин, перерва 10-15. Остаточні рішення щодо роботи шкіл будуть відомі ближче до початку навчального року. У разі низького рівня захворюваності діти підуть до школи у звичайному режимі. Якщо кількість хворих на ковід в місті зростатиме, освітній процес знову перенесуть у дистанційний режим. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.